Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаю, друзі. Стартує телерадіопроєкт «Між нами». З вами протягом наступних 25 хвилин будемо ми, Олександр Башненко та Елла Філоненко. Долучайтеся до тем наших обговорення і пишіть свої коментарі та повідомлення. Власне, як долучитися до ютуб-каналу, знайшовши «Суспільне Запоріжжя». По-друге, можна заходити на наш офіційний сайт zp.suspilne.media або ж писати свої коментарі або думки на наш студійний вайбер 095-92-00-350. Сьогодні ми будемо говорити про виставку, яка відкрилася у Музеї архітектури, а також про кампанію «Нирки подякують». Про це та інше згодом після короткого блоку новин. У Запорізькій області пункти щеплень для вакцинації від COVID-19 працюють на базі центрів первинної медико-санітарної допомоги. Від учора відкрилися ще 12, 4 центри знаходяться в Запоріжжі по одному, в Бердянську, Енергодарі та Мелітополі, а також у всіх районах Запорізької області. Загалом в області планують відкрити ще 135 таких пунктів. За детальнішою інформацією про графік роботи пунктів щеплення і порядку вакцинації, необхідно звертатись до сімейного лікаря або в адміністрацію центрів надання первинної допомоги. Додамо, що на сьогодні через додаток «Дія» на вакцинацію записалися майже 11 тисяч жителів області. У Запоріжжі у всіх опорних медзакладах розгорнуті 200 додаткових ліжок для хворих на COVID-19. Усі палати оснащені центральною подачею кисню та кисневими концентраторами. Крім цього, за кошти міста закупили і медпрепарати для лікування ковіду. Найближчим часом в медзакладах з'являться також мобільні рентген-апарати, що допоможуть оперативніше робити знімки, в тому числі легень. Запоріжців закликають дотримуватись встановлених протиепідемічних обмежень та берегти своє здоров'я. У випадку хвороби не займатися самолікуванням, а звертатись до сімейних лікарів, аби своєчасно отримати необхідне лікування. В області розпочинається весняно-літня заборона на вилов водних біоресурсів. З 5 квітня на Дніпровському, а з 10 квітня на Каховському водосховищі. В цей період повністю забороняється промислове рибальство, а любительське суттєво обмежується. Фахівці нагадують, в період весняно-літньої нерестової заборони діють також обмеження щодо вилову риби однією людини. Порушникам може загрожувати адміністративна чи кримінальна відповідальність. Це була остання інформація на цю хвилину. Далі ми переходимо до обговорення першої нашої теми. У Музеї архітектури Запоріжжя відкрилася нова експозиція «Зміна». Яким подіям вона присвячена та чим особлива для запоріжців, про це ми розпитаємо у нашого гостя, керівника Музею архітектури Запоріжжя Михайла Мордовського. Пане Михайло, ми вітаємо вас. Доброго дня. Отже, пане Михайло, назва виставки «Зміна». То які зміни можуть побачити відвідувачі? Чому присвячена ця виставка? Виставку ми відкрили спеціально у цьому місяці для того, щоб відзначити сторіччя із дня перейменування міста Олександрівськ на місто Запоріжжя. І тому виставка «Зміна» показує, як змінилося наше місто, як змінилися знакові будівлі, знакові об'єкти міського середовища за ті 100 років, які минули з 20-х років. То можна побачити такі знакові тільки будівлі? Так, ми підібрали 20 об'єктів міста Запоріжжя і показали їх, розкрили їх в декількох серіях. Тобто у нас виходить на всю виставку там більше 100 фотографій на ці 20 об'єктів і показуємо, як фотографічно, як фізично змінилися наші міські простори за ці 100 років. В яких серіях розкривали? Ви кажете, що все ж таки було там декілька серій. І як відбувався відбір цих об'єктів, які можна побачити? Дивіться, я з кінця розпочну. Відбір відбувався досить тривалий час, тому що ми думали, які об'єкти туди включати, які не включати. Справа в тому, що ми керувалися такими
можливо, найбільшими цінними місцями нашого міста. Ну, наприклад, туди включили спеціальний вокзал, тому що це місце зустрічі, місце прощання, і дуже часто у запоріжців і та й у туристів це місце пов'язане з якимись приємними моментами. Приємними моментами або, можливо, якимись сумними емоціями і так далі. Тому ми обов'язково включили. Також є паркові місця, є бульвари, прогулянкові місця. Ну і включили в тому числі якісь адміністративні будівлі, оскільки вони також є знаковими для міста. Відбір проводили організатори, чи дослухалися і до думок пересічних громадян? Можливо, якось враховували, можливо, якось відбувався цей відбір і серед запоріжців? Ні, ми робили відбір на власний розсуд і чекаємо фідбеку від наших гостей. Тобто є вже якісь, скажімо, пропозиції, щось включити, щось виключити і так далі. Тобто в другій частині виставки, яка буде уже наприкінці травня, ми обов'язково включимо ті об'єкти, які запропонують нам запоріжці. І більш того, ми хочемо включити туди фотографії, на яких будуть запоріжці у цих об'єктах, тобто у об'єктах міського простору. Тобто фотографії, ретрофотографії запоріжців на фоні нашого міста. Побачити, як змінюється не лише місто, а які змінюються так, мешканці. Як люди змінюються. Як змінюється їхній одяг, як так, змінюється це особливо їхній цікаво. Побут. То виходить, слухачі, які зараз нас чують, можуть долучитися до цієї акції і подавати свої фотографії. Так. Куди саме? Дивіться, їх можна подати фізично, принести до музею, або можна надіслати нам на Фейсбук, і ми їх обов'язково роздрукуємо і покажемо на великій виставці вже у травні. У виставці зміна. Власне, фотографії – це оригінали чи копії? Це копії, оскільки ми хотіли зробити, скажімо, її більш близькою до людей, можна так сказати. Ми роздрукували їх у форматі полароїда. Так, ніби ми їх тільки витягнули з домашнього альбому і повісили на виставку. Тому там немає якихось великих форматів, всі фотографії досить маленькі, але їх багато, і можна, в принципі, цей формат дозволяє роздивитися якісь деталі, які ми пропонуємо простежити, як воно мінялося. Розмістили ще так цікаво ці фотографії, так? Так, вони фотосушка. Якось по-іншому називається. Так, це формат називається фотосушка, він також є таким досить близьким до людей, досить емоційним, оскільки ми не ховаємо ці фотографії за якісь великі багети, рами, паспорту і так далі. Ми показуємо їх у такому от звичному для людей, можна сказати, родинному, сімейному форматі. На студійний вайбер 095-92-00-356 у нас є повідомлення. Власне, за який період я можу надсилати вам фотографії від Світлани? В будь-який період історії міста Запоріжжя будемо тільки раді. Тобто, ніяких обмежень абсолютно не існує. Не існує. Навіть 90-ті роки, які люди вважають, вони ж були буквально там 10-15 років тому, все одно 90-ті роки теж ми приймаємо, початок 2000-х приймаємо, тому що насправді фотографії за 70-ті, 80-ті роки більше, ніж фотографії за 90-ті. Якось дивно навіть виглядає, і чути це дивно, але це факт. Які об'єкти вам потрібні, ось принаймні вже не вистачає, і, можливо, які не варто надсилати? Варто надсилати всі об'єкти, які у вас є. Я так розумію, ми хочемо зробити такий зріз, подивитися, які місця у Запоріжжі були найбільш відвідуваними, найбільш цікавими для містян. Тому ми хочемо зробити такий аналіз на основі тих фотографій. Статистичний зріз, так би мовити. Так, можна так сказати, на основі тих фотографій, які нам будуть надсилати. Це все буде в другій частині, так. Як ви сказали, яка відкриється у травні. Повертаючись до тієї виставки, яка зараз експонується у музеї архітектури, ви сказали, що представлено близько 100 робіт, 100 фотографій, і кожна з них має ще якийсь дивний підпис. От щодо цього, розкажіть, які підписи ви збирали і на що акцентуєте увагу?
Ну, частина підписів до фотографії є, скажімо, цитатами відомих людей про наше місто і про ті об'єкти, які зображені на фотографіях. Ну, наприклад, Цфасман, Утьосов, ну, і так далі. Частина – це наша фантазія, як би могли підписати фотографії люди тих часів, люди, які зображені на цих фотографіях. Тобто ми сіли, поміркували і, на мій погляд, нам вдалося передати якийсь дух епохи, при цьому не піти, ну, так, ну, скажімо так, не скотитися там до якоїсь... До чогось іншого, скажімо так. Скажіть, да. А відвідувачі можуть теж пропонувати свої думки, як вони бачать підпис цієї фотографії, чи ні? Вже чули якісь фідбеки конкретні? Так. Ну, це цілком можливо, тим більше у нас там є маркери, є чим писати, є, скажімо, вільні місця на фотографіях, хоча ми не пропонували це робити. Ну, можливо, хтось захоче підписати, можливо, у когось пов'язана якась історія цікава з тим чи іншим місцем, тому ми, в принципі, відкриті до цього. Крім того, на виставці є емоційна карта Запоріжжя, на якій ми також пропонуємо ставити, скажімо, наліпки і писати на цих наліпках, чому саме це місце є для вас знаковим. Тобто там вже досить багато. Які місця обирають? В основному центр, центральний проспект Запоріжжя, стара частина, як правило, там, де люди полюбляють гуляти, відпочивати, ось ці місця найбільш поширені на цій карті. Щодо хронології фотосвітлин, які представлені, яка із них найдавніша і яка найсучасніша? Ну, найдавніші, мабуть, фотографії пов'язані з Дубовим гаєм, тому що ми показуємо, що було на місці Дубового гаю, коли там ще не було парку. Ті фотографії приблизно кінця 19-го, початку 20-го століття. Ну і там є по декільком ще об'єктам такі от старі фотографії. Найпопулярніші ось серед відвідувачів які? Ну, до речі, Дубовий гай, сквер, який біля базарної вулиці, який от тільки відновлений, площа Маяковського. Скільки триватиме виставка? До якогось певного моменту, чи це постійно діюча? Поки що немає такої кінцевої дати, до якої буде виставка працювати. Єдине, що ми скажемо, у середині травня буде друга хвиля цієї виставки, яка буде пов'язана саме з родинними фотографіями, з родинних альбомів запоріжців. І я думаю, що до середини літа вона буде працювати. На завершення ще раз нагадайте, яким чином можна ось надсилати свої фотографії сімейні? Так, надсилати можна або на Фейсбук, або приносити особисто. Ми їх відскануємо, оригінали повернемо, якщо вони, ну, якщо це потрібно. От, і будемо дуже вдячні за от таку от активність. Фотографії у будь-якої якості можна? Так. Ну що ж, друзі, тепер ви знаєте, що зробити після сьогоднішньої нашої програми – переглянути свій сімейний фотоархів. А я хочу нагадати, що перший блок нашої програми добігає кінця. Ми сьогодні говорили із Михайлом Мордовським, керівником Музею архітектури Запоріжжя, і, власне, про виставку, яка експонується наразі у Музеї архітектури. Але ми з вами не прощаємося, за мить зустрінемось, тож не перемикайте. Ключові події, актуальні теми регіону. Думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Власне, не тільки слухати і дивитись можна, але і приєднувати за допомогою нашого студійного вайберу 095-92-00-356. Також долучайтесь до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» і до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. У другій частині нашої програми ми поговоримо про кампанію «Нирки подякують» та насамперед до короткого блоку новин.
Завершився 29-й конкурс на здобуття вищої театральної нагороди «Придніпров'я Січеславна-2021». За звання найкращих цьогоріх змагалися творчі колективи Дніпра, Кам'янського, Кривого Рогу, Павлограда та Запоріжжя. Премію для молоді Надія Січеславна у номінації «Краща жіноча роль» отримала актриса Запорізького академічного обласного театру «Ляльок» Анастасія Кабаненко. Молодіжну Січеславну у номінації «Краща чоловіча роль» здобув Дазар Баранніков, актор Запорізького академічного обласного театру «Юного глядача». Диплом у номінації «Краща чоловіча роль другого плану» також отримав актор Запорізького тюгу Петро Желєв, директорка, художниця, керівниця Запорізького муніципального театру танцю, заслужена працівниця культури України Лариса Невєрова, відзначена дипломом «Кращий директор», а особливу премію «Пропаганда театрального мистецтва» здобули запорізькі журналісти Віталіна Московцева та Олег Валік. Вперше до Дня сміху і гумору музиканти Запорізької філармонії представлять оригінальну шоу-програму «Симфонія жартів». Виконання симфонічного оркестру та артистів філармонії прозвучать відомі класичні і джазові твори в нестандартному аранжуванні. А ще музиканти спробують себе в ролі комедійних акторів. Прем'єра «Симфонії жартів» у Запорізькій філармонії відбудеться 1 та 2 квітня, початок у 18 годині. Щодо новин, це була остання. На цю хвилину ми продовжуємо програму. У Фейсбуці на сторінці «Пронирки» з'явився заклик. Ми прагнемо, щоб все більше людей дізнавалося про здоров'я нирок та усвідомлювали, наскільки важливо його підтримувати. І головне, як. Саме тому ми розпочали кампанію «Нирки подякують». Детальніше про неї нам розповідатиме гість. Це Дмитро Глушко, голова громадської організації «Людей з інвалідністю. Шляхи до життя». Пане Дмитре, ми вітаємо вас. Доброго дня. Отже, у чому полягає мета цього проєкту? Розкажіть нам. Ну, я хочу би зауважити те, що 11 березня відзначається Всесвітній день нирки в цьому світі, а 27 березня відзначається День нефролога. І тому прошу не плутати з неврологом, да, тому що многі плутають невролог це і нефролог. Да, да, це нефролог, він лікує захворювання нирок, іменно захворювання такі, як гломерулонефріт, пілонефріт, сечокам'яна хвороба. І тому спостерігає пацієнтів після трансплантації нирки. І тому проєкт «Спільнота про нирки», щоб це відзначити, да, щоб заохочити всіх бажаючих пацієнтів, щоб вони могли подякувати пацієнти лікарям, які їх спостерігають, їх лікують, донорам, які стали для многих порятунком, да, тому щоб вони висловили свої думки, свої подіті, все, що їм необхідно. Історії, да, лайфхаки і все, що необхідно, вони висловлю на цій сторінці. На яку аудиторію розрахований цей проєкт? Люди якого віку можуть долучитися? Можуть долучитися всі охочуючі, тобто він не має обмежень, да, немає обмежень, да, це будь-яка вікова категорія, тобто це і лікарі, і пацієнт, і просто небайдужі люди. Це тексти, відео, що власне долучати? Все, що можна, все, що хто бажає чим поділитися, то він може... Вся інформація, да, у кого яка є, да, так? Нирки, як і інші органи, дуже важливі, яку саме функцію вони виконують, та що відбувається, якщо вони дають збій, розкаже у коментарі Ірина Волошина, лікарка-професорка кафедри сімейної медицини Запорізького державного медичного університету, наукова консультантка громадської організації «Батьки за вакцинацію». Ми послухаємо цей коментар трішки згодом. Отже, проєкт обмежений в часі чи ні? Ні, проєкт поки що не обмежений в часі. Він щойно стартував і триватиме, так, доки будуть охочі доки вони будуть надавати свої заявки. Він діє лише у Фейсбуці, чи, можливо, ще якихось інших ресурсах? Чи не думали над тим, аби кудись на інших якихось платформах теж задіювати? Ну, дивіться, на іншій платформі я хочу повідомити, що наша організація «Шляхи до життя» створила інформаційну платформу сайту nephroclub.com.ua, якраз для пацієнтів нефрологічного профілю, на якій зібрана вся інформація для пацієнтів, які перенесли
трансплантацію нирки, який знаходиться на гемодіалізі, на перитональному діалізі, для лікарів, а також для всіх небайдужих людей. Коли вам подають інформацію, хтось перевіряє її достовірність, щоб не було ніяких так, фейків. Як це відбувається? Дійсно, в більшості це перевіряють лікарі, тому що це дуже важлива інформація, да, для пацієнтів, щоб ми могли преподносити ту інформацію, яка перевірена лікарями. А також та інформація, яку ми саме на собі перевіряємо. Отже, я пропоную послухати коментар Ірини Волошиної щодо важливості нирок. Слухаємо. Нирки в організмі людини виконують видільну, фільтраційну і водорегулюючу функцію. Вся рідина, яка потрапляє в організм людини з їжею, у вигляді води, вона має бути профільтрована через систему канальців і клубочків, які є якраз структурами нирок. І всі, можна сказати так, шлаки, вони якраз виводяться з організму з сечею, а все корисне в результаті фільтрації залишається для того, щоб наша кров, вона залишалась в такій системі стабільній. Тобто нирки виконують гомеостатичну функцію, щоб склад нашої крові, він був більш-менш постійним, і більш-менш постійна концентрація була таких електролітів, як калій, натрій, кальцій. Тому фізіологічна роль нирок надзвичайно важлива, і за функцією нирок потрібно слідкувати. Потрібно регулярно здавати і аналізи сечі, перевіряти, щоб не було запалення нирок, тому що якщо нирка запалена в результаті бактеріального або вірусного запалення, або іншого, аутоімунного, то вона перестає виконувати свою функцію, і всі некорисні речовини, всі азотисті шлаки, вони залишаються в організмі людини, і людина почає не здужати, тому що всі шкідливі речовини мають виводитись, а не здійснювати свій токсичний вплив на організм людини. Що ж відбувається, коли нирки дають збій, тобто якщо виникає якесь захворювання ниркове. Людина, перш за все, почуває слабкість, втомлюваність, тому що це якраз і ми говоримо про ту дію азотистих шлаків на організм людини. Можуть виникати набряки, оскільки будь-які набряки – це ознака затримки рідини і показник того, що нирки погано фільтрують. Інші прояви ниркових захворювань – це зміни кольору сечі, може бути болісне сечовипускання, якщо ми говоримо про сечокам'яну хворобу, то з інтенсивністю болю при нирковій коліки, як кажуть, нічого не зрівняється, цей біль навіть більший, аніж при інфаркті міокарду. Тому регулярно перевіряйте свої нирки шляхом ультразвукового дослідження, аналізу сечі, вимірювання швидкості фільтрації нирок, для того, щоб розуміти, коли вам потрібно звертатись хоча б до сімейного лікаря для отримання певних порад для збереження здоров'я нирок. Нагадаю, це був коментар Ірини Волошиної, лікарки, професорки кафедри сімейної медицини Запорізького державного медичного університету, наукової консультантки громадської організації «Батьки за вакцинацію». Вона нам розказала про важливість нирок і яку саме функцію вони виконують. І що відбувається, коли дають збій. Пане Дмитре, щось додасте іще? Я хочу додати, щоб ці пацієнти, всі люди перевірялись, тому що край важливо, да, розмовляти про цю хворобу, тому що во всьому світі 2 мільйони людей знаходяться на гемодіалізі і є реципієнтами після трансплантації нирки. Да? І кожен десятий має хронічне захворювання нирок. Тобто, і тому це дуже важливо про це розмовляти, і щоб люди бережуть себе. Проєкт щойно стартував. Скажіть, будь ласка, можливо, вже є якісь певна інформація від слухачів, від глядачів, що вони пишуть? У нас хвилина. Справа в тому, що це не особисто наш проєкт, тому ми не модеруємо його. Угу. Ми не можемо, ви не відстежуєте, да, поки що. Да. Тому це не особисто наш проєкт. Ну і, власне, 30 секунд, як долучитися до проєкту або знайти інформацію? На сайті, на Фейсбуці «Про нирки» є ця інформація, в особистих повідомленнях можна написати. І... Ну і, власне, долучитись можна у вигляді інформації, власних історій, які можна записати на відео або просто написати текст. Так. Отже, друзі, з нами був Дмитро Глушко, голова громадської організації «Людей інвалідністю. Шляхи до життя». Він нам розказав про акцію, яка стартувала
Програма добігає кінця. З вами були Олександр Пашненко та Елла Філоненко. На все добре та хай щастить. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».